Ісус посилає своїх учнів у світ до людей і каже їм: «Ідіть і несіть їм світло, світло Євангелії, світло навернення і силу світла, щоб зціляти людей, звільняти їх із злих духів». Наскільки важливо це світло, як фізичне, наскільки важливо світло те, яке оточує нас. Коли є світло, ми бачимо. Коли є світло, ми можемо розрізняти все навколишнє середовище і вибрати краще. Але якщо його бракує, ми помиляємося. Ми будемо. Ісус каже: «Я є світло світу». І каже своїм учням так само: «Ви так само є світло, і це світло довірено вам нести людям». Щоб вони, які спітнулися, могли встати, ті, які не бачать, що могли бачити, і ті, які сидять в темряві гріха, що могли встати, ті, які сидять в темряві зла, у злих духів тримає, не буде їх звільнити. Несіть це світло. Сьогодні так само Ісус довіряє нам світло життя, світло миру, світло Євангелія. Несім це світло. І перш за все, нехай воно буде в наших серцях. І несім до інших.